Добрий день, хлопчики і дівчинки, садовод-аматор на сувязі. Ось 2 роки я тут не був, прийшов поглядіти, як прийнялися прищепки на дички. Тут таке старое бомбосховище наше тут. Цех. І тут була дичка росла. У мене заставалися привої, і я вирішив 5 привить їх. Зрезав. Я не обрезал її родные, ось гэтые сбоку боковые галины, тому что коли еще слабенькие, прищепка слабенькая, то птушка може сесть, еще что-нибудь, снега може поламати. Гэта я трохи обороняюсь. Ну, що отрималося за 2 роки. Зараз я вам покажу. Ось глядим. 1, 2, 3, 4, 5. 5 гатунков груши, все разные. Конечно, один вот тут неудало вырос у центр. Все остальные по весне я буду обрезать, формовать. Але вымахали они, я вам скажу, больше на 2 метри. Ось. Не буду по осені нічого робити, тому що за зиму може обламати і відмерзнути і всяке. Що я далі буду? Я поубираю гэты родные і этот. Буде вот такий штамп. Ну, амаль метр, може сантиметрів 90. Ось. А тут така, ще галіни, які ростуть усередині, я поприбираю. І буду пытаться робити таку чашу з його. Що отримається, поглядим. Ось. Гэта так прищеплять у мене ще дід навчив. І я гэта використовую часто. Бачите, яке проросло як. Тут уже така галіна. Коли нехто каже, що гэта так, ну, може недовговечно. О, поглядите, як вони возрасталися. Тут уже, ну, міліметрів 25 така товщина. Все зрослося. То я скажу, що у початку 90-х я ще, будучи школьником, прищеплював сад у себе там на селищі. І зараз я ще, хоча саду там уже старі і дупловаті там самі стволи, але є там сад був амаль що одна Антоновка, але є там зараз яблуки червоні, і вони і зараз там ростуть, тому коли все грамотно зростеться, все повинно бути добре. Ось гэта пішла в сторону. Я так само думаю, що тут можуть бути вже і на горизонтальных галинах могут быть уже и плоды. 3-й год могут быть. Ось. Побачив, що отримається. Ось я ще ближе покажу вам. 5 розних. Їм 2 роки. Бачите, яке амаль дерева виросло. Дерево на дереві. Побачимо, що отримається. Всім добра, миру. Покуль.